Водний світ є водний світ. Повідомлено про нову підозру главреду пропагандистського Russia Today, яка закликала, або ж закликала, тому що не один раз вона це робила, добити жителів Західної України. Справа в тому, що і Соловйов, і Маргариточка Симоньян якось були дуже возмущені тим, що їм прилетіла нова чергова підозра від Служби безпеки України і сказали, да за що же? Сказали вони. Ну, от за що? Давайте я спочатку нагадаю, за що, а потім ми поговоримо про реакцію пропагандистів на нову підозру для них від Служби безпеки. Это не 7-8 лет. Вообще ни разу не 7-8 лет. Я уступлю сразу же, безоговорочно, это, собственно, конечно. с тех пор, как был Бандера. Ты знаешь, я помню, мне рассказывала моя мама, развалился Советский Союз, она с 2 высшими образованиями, дипломированный переводчик и преподаватель, была вынуждена челночить, вот эти вот сумки таскать, там не пойми с чем, в Польшу, оттуда обратно кусок хлеба. И она говорила тогда, что в Польше страшно по-русски говорить, но страшнее на Западной Украине. 92-й год. Год назад развалился Советский Союз. Их при Сталине посадили тысячами, пачками. При Хрущеве все те же тысячи и пачки выпустили обратно, правда? А по факту вона говорить про що? Про те, що вони хочуть знищити український народ. От, власне, і все. От коли якась думка, ідея, вони передаються в спадок від одного покоління в іншому, то якраз про це і говорить, що це позиція нації. Цікаво, що її мама мала челночить в Совєтському Союзі, але чомусь вони так сильно хочуть повернути Совєтський Союз. Ще одна історія, яка йде в розріз з головною тезою Маргариточки Симоньян. Мені здається, що вони трохи забуваються про причинно-наслідкові зв'язки. Між іншим, це дуже цікава тема. Мені неодноразово, особливо коли я працював в Москві, розповідали, що ось на Західній Україні нас нема, нас не люблять. Ну, по-перше, треба всім пояснювати, це і українцям в тому числі, нема Західної України. Є Захід нашої держави, бо у нас всі області, вони однакові. Це перше. І я от пам'ятаю, можливо, навіть зараз це чутно, що в мене така українська мова не така класна, як у Катерини, я, звичайно, до неї підтягуюсь. От українську мову я вчив у Львові. І я теж приїхав у Львів в 90-х роках. І мені що цікаво, от чому люди, які з російськими паспортами, вони в якісь такі складні ситуації потрапляли, чи вони вигадали, що потрапляли? Чому? Я, наприклад, ніколи з тим не стикався. В цей самий період часу. З великою вирогідністю, що російського загарбника, його видно здалеку, ну і зараз вони цим виправдовують війну проти нас. Вочевидь, якщо це і правда з мамою Симоньян, то треба їй було сказати, щоб їхала вона назад в Краснодарський край через Білорусь. І все по неї було гаразд. Ну і от ці заклики, які ми чули від Маргариточки Симоньян, вони пролунали ще в 22-му чи 23-му роках. А тепер, відповідно, підозра від Служби безпеки знайшла її. Ну і от реакція тепер Симоньян на цю саму підозру. Давайте послухаємо. Украинские подонки вот в своей тяге к лжи сегодня, конечно, меня просто поразили. Значит, они дошли до того, что предъявили официальное обвинение в очередной раз, новую підозру Маргарите Симонян. В ведомстве заявили, что задокументировали новые преступления. Так, в декабре 23 года Маргарита Симонян призывала к массовому убийству украинских детей. Также она неоднократно агитировала за продолжение ракетно-бомбовых ударов по гражданской инфраструктуре Украины. 4 статьи УКУ
геноцид, посягательство на территориальную целостность и неприкосновенность Украины, пропаганда войны, оправдание, признание правомерной, отрицание вооруженной агрессии России против Украины, глорификация ее участников. Маргарита Симовна у нас на связи. Маргарита Симовна, в день дурака себя проявили. Это правда, Володь. Спасибо за эфир. Прошу прощения, что я не с вами сейчас. Я вообще сначала подумала, что это первоапрельская шутка. Попросила своих ребят, коллег проверить. Ну нет, это опубликовано на официальном сайте СПБ. Представляешь, что я призывала к убийству, к массовому убийству украинских детей. Ну, во-первых, понятно, что этого никогда не было. Все мои призывы, они всегда публичны. Я бесконечно в своих эфирах. Спасибо тебе за это большое, что ты меня зовешь. У меня есть соцсети, это все легко проверяется. Ну и потом, если кто-то меня знает хоть одну секунду, понимает, что это просто кошмарный бред. Более того, даже если бы какие-то официальные лица в моей стране, которую я всегда защищаю, не только потому, что это моя работа, а потому что дух мой такой, я не могу не защищать свою родину и мыслю себя вне своей родины. Но даже если бы моя страна чьими-то официальными устами, не приведи Господь, что-то такое сказала, я бы, конечно, публично сказала, что я против. И у любого нормального человека бывают такие моменты в жизни, когда человек против, потому что что-то, даже что делает любимая страна, противоречит его ценностям. Ценности от этого не меняются. Чув коли-небудь слово «проти» з рота Маргарити Симоньян? Я ніколи. Ну і відповідно, я думаю, що навряд чи ми це можемо почути, тому що їй за це точно не платять.